Закон про утилізаційний збір авто, лобізм українського виробника чи данина європейським тенденціям? Закон Верховна Рада прийняла перед канікулами у другому читанні. Депутати впевнені, він поліпшить стан довкілля та захистить українських виробників, які мають повний цикл виробництва, включно з екологічною переробкою. Власникам інших, зокрема імпортованих старих чи нових авто, доведеться платити за екологічне знищення немалі гроші. Відтак, в Україні суттєво здорожчають іномарки. Українські автомобільні організації просять президента ветувати закон, інакше пророкують автомобільному імпорту в Україні кінець. Матеріал Олександра Мельника. Останні дні перед канікулами парламентарі ухвалюють чи не найрезонансніший закон сесії про утилізаційний збір. Депутати твердять, закон має поліпшити екологію, а також наблизити Україну до Європейського Союзу. Ми розглядаємо як частину зусиль України по защиті по всьому периметру своїх національних економічних інтересів цивілізованими методами. Парламент обкладає спеціальним податком імпортерів та деяких вітчизняних виробників. Проте точно не платитимуть збору українські компанії з повним циклом виробництва, включно з екологічним знищенням автівки. Таких у нас поки лише кілька. Решта ж платитиме по повній. За нові легковики додатково доведеться викласти від 5 до 30 тисяч гривень. За вживані авто – від 30 до 190 тисяч. Автобуси теж зростуть у ціні з 22 до 76 тисяч. Старі буси – з 38 до 190. І вантажівки подорожчують. Нові – з 19 до 110 тисяч, старі – з 33 і аж до 418 тисяч. Усе заради поліпшення екології, запевняють прихильники інновації. І щороку ми з вами ще завозимо в країну більше 130 тисяч БУ автомобілів. А це все потрібно переробити. Це резина, це кислота, це вредні вещества, це колосальна проблема для екології і екологічної безпеки в цілому. Президенту пропонують підписати кота в мішку. Всеукраїнська асоціація автомобільних дилерів та імпортерів просить президента ветувати закон, бо це лобізм вітчизняного автопрому, якого майже нема. Та найбільше фахівців обурила норма про утилізацію старих машин. У всіх країнах світу дають компенсацію, а тут пропонують забирати мою власність і відправляти насильно на утилізацію. Говорить, підлягає зняттю з експлуатації. І причому написано, як радість, подарок, написано, 4 мільйони автомобілів, вони пропонують на дорогах відловити і насильно утилізувати. Зазвичай українці на машинах їздять, поки вони самі не розваляться. Тоді їх розбирають на запчастини або здають на брухт. Моїй машині 16 років, на трасі летить. Я не проміняю її ні на яку іншу машину. Експерти твердять, такого збору немає ніде, крім Росії. До того ж, в Україні немає спеціального устаткування для утилізації старих авто. Та найбільше критики викликає розмитість багатьох норм. Зокрема, загроза навколишньому середовищу. Під неї можуть потрапити будь-які машини. Навіть нові, стверджують експерти. Не прописано також, хто і як визначатиме рівень загрози. Тож фахівці сподіваються, що президент такого документа не підпише. Олександр Мельник, Юрій Іщенко, Олексій Сопільняк. Факти ICTV.